Здравствуйте, дорогі глядачі! Я продовжую знайомити вас зі своїми психологічними творами з книжки «Маленькі історії». Також за допомогою цієї книги можна ворожити. Вибирайте цифру від 8 до 50, пишете її в коментарях. Я відкриваю книжку, на сторінці номер якої ви обрали. Зачитую твір і створюю вам відео-відповідь, яка буде на моєму каналі і буде вам пророцтвом. Хочу продовжити з вами знайомство і прошу, напишіть у коментарях, яка у вас улюблена гра. Сьогодні у нас твір про почуття. Він філософський, але здається доволі смішним. Послухайте, будь ласка. Називається «Тук-тук». Тук-тук – хтось стукав у двері. Тук-тук – хтось стукав у голову. «Хто там, печінко, це ти стукаєш?» – спитав мозок. «Ні, я зазвичай нию, а не стукаю». «Живіт, це ти стукаєш?» «Не чіпайте мене!» – забуркотів шлунок. «Це десь вище!» – пищали нирки. «Легені, це ви стукаєте?» «Мозку, у тебе не всі вдома, ми не стукаємо!» «Вуха, ви все чуєте, хто це стукає?» «Мозку, це серце!» «Ні, його немає вдома, я його прогнав!» «Тук-тук, тук-тук!» Це про те, як ми приховуємо свої почуття. Як ми намагаємось їх не чути, як ми намагаємось не звертати на них увагу, але ж вони є. І якщо на них не звертати увагу, потім можна навіть захворіти. Думайте про те, що ви відчуваєте. Намагайтесь зрозуміти і не приховуйте. Так будете щасливіші. Якщо вам подобається моя творчість, мої психологічні поради, підписуйтесь на канал, ставте пальчик догори і до нових зустрічей!